Відтяв обидві ноги. Вагон 10-річному хлопчику зі Знам'янки. Дитина потрапила під цистерну, коли переходила колію. Того дня Іванко поїхав велосипедом із друзями на пляж. Біда сталася уже на зворотньому шляху. Його мама Оксана вже добу чергує під реанімацією обласної дитячої лікарні. А він там звично ходив, чи це він вперше? Перший раз. Багато з ним друзів було? Ну, так як сказали, то двоє. Що саме сталося і чому троє малих дітей опинилися в такому небезпечному місці, розслідують правоохоронці. Їхня попередня версія – у депо проводили розщеплення вагонів. Один із них, некерований, котився в сторону бетонного службового переходу. Якраз в той момент, коли його перетинав Ваня з велосипедом. Переходили бетонний переход, мається бетонний переход. Ну, по цьому переходу взагалі переходять люди. Проте мається ще безпечний переход, який можна було пройти, не наражати себе на небезпеку. Утім, деталі трагедії ще з'ясовують. На момент приїзду правоохоронців друзів постраждалого на місці не було. На даний час ми зараз встановлюємо, хто саме був там допитим малолітніх свідків щодо пригоди, яка трапилась. А поки триває слідство, лікарі борються за життя хлопчика. Після ампутації двох ніг він у важкому стані без свідомості. Зараз стан дитини дуже важкий, з загрозою для життя. Проводиться допоміжна штучна вентиляція легень. Ампутували ділянки нижню треть гомілки з однієї сторони і на рівні стегна з другої, з іншої сторони. Якщо провину працівників станції встановлять, відповідальному за безпеку на цій ділянці колії загрожує до 5 років в'язниці. Чи штрафуватимуть батьків, які залишили дітей без нагляду, також вирішуватимуть правоохоронці в ході слідства. На лікування хлопчика родина збирає кошти. Марія Тарасенко, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.